Лабораторія краси продовжує змінювати зовнішність та стиль миколаївців. Сьогодні героєм нашої програми стане веселий, компанійський, але трохи сором'язливий хлопець. Знайомимось. Я Бойченко В'ячеслав. Работаю провідним інженером відділу забезпечення ефіру. На роботі В'ячеслав справжня паличка-виручалочка. Без нього не буде працювати ніяка комп'ютерна техніка. Він може допомогти у будь-якій ситуації. Славі! Привет. Привет. У нас там что-то с компьютером, можешь подойти посмотреть? Да, ну хорошо, сейчас. Звісно, якщо він захоче. А, точно, путин. Але незважаючи на те, що він потрібен усім, Славко сприймає постійне сидіння за комп'ютером як нудну та монотонну справу. Вирішив зробити якісь зміни в своїй зовнішності. Просто однотипна робота, буденне життя піднадоїло трохи. Думаю, що з мене зроблять якусь конфетку. Головним поціновувачем змін В'ячеслава буде його кохана дружина Юлія. Її думка для нього по-особливому важлива. Моя жена надіється, що мене начисто побриють, но... Але як саме зміниться В'ячеслав, ви дізнаєтесь наприкінці нашої програми. Вітаємо вас! Вітаємо! В'ячеслава, сьогодні ці чарівниці майстрині будуть займатися твоїм образом. Готовий? Да. Ждемо вас, проходите, пожалуйста. Людмила Попова, майстер-стиліст. Модель В'ячеслав, очень скромный парень. Но мы из скромного парня сделаем более смелого мужчину путем стрижки бороды и стрижки. Над стилем В'ячеслава працюватимуть стилісти магазину брендового одягу та взуття «Піжон» та салону краси «Комплімент». Катерина Буштрук, стиліст. Для В'ячеслава будемо створювати стильний, мужественний образ для того, щоб в його життя внести яркі краски, так як В'ячеслав працює айтішником і на себе він дуже рідко знаходить час. Коктейльный образ В'ячеслав может использовать для непринужденных встреч и прогулок с женой. Для В'ячеслава мы подобрали морской стиль для вечерней прогулки по набережной. Классический образ В'ячеслав может использовать для деловых встреч и особых случаев в жизни. И ось вирішальна мить настала.
Славко готовий продемонструвати свій новий образ коханій, а також майстриням лабораторії краси. Как вам новый образ мужа? Неожиданный. Он, конечно, красивый, но просто мне непривычно. Я его привыкла видеть в спортивных штанах и футболке, или же в джинсах и в рубашке, которая мне очень не нравится. А здесь это не мой муж, короче. Но вам нравится его новый образ? Да, нравится. А как новая прическа? Тоже нравится. Вже ні, дуванчик. Не бійтеся змін. Змінюйтесь зовнішньо та внутрішньо на радість собі і близьким.